Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Державна аудиторська служба визнала офіційно, що міністр оборони Олексій Резніков брехав. Ціни на яйця при закупівлі дійсно були завищені, без будь-яких підстав, тому ціни у нових контрактах знизили. Тобто завищення цін при закупівлі це факт, але публічно продовжують брехати і не визнають, що тільки суспільний резонанс та розголос змусив чиновників виправити ціни. Подивимось, чи будуть якісь результати правоохоронних органів. Пише Юрій Бутусов. Далі центр протидії корупції. Яйця вже не по 17 гривень. Міноборони зменшило ціни в скандальних закупівлях. Тепер яйця по 8-9 гривень за штуку. Це вже краще, але питання залишаються за держстатом для порівняння середньоринкова ціна яєць, у січні цього року склала 631 гривень за штуку. До речі, аудитори підтвердили, що ціна яєць в скандальних контрактах міноборони була 17 гривень за штуку, а не кілограм чи літр Як думаєте, всі ті, хто розповідали про кілограми, попросять вибачення за те, що брехали суспільство? А ще цікаво, чому прикордонники можуть купувати яйця за 5,266 гривень за штуку, а міноборони не може. Пізніше ми окремо поракуємо, скільки Ошай для ЗСУ ми разом з журналістами врятували від розпилу. Лише на одному описаному в змі контракті ціни було завищено приблизно на 4 мільярди гривень. Це більше ніж фонд притули зібрав за весь минулий рік. Раніше Євген Шевченко написав наступне: кого ще негайно має звільнити Зеленський, аби нівелювати деребан бюджетних коштів і відновити довіру міжнародних партнерів, допомога яких наразі має ключове значення задля перемоги у війні. Суб'єктивна точка зору людини, яка січня 2016 року по теперішній час полює на топ корупціонер. Перший Андрій Єрмак, корін зла, який, використовуючи особистий вплив на президента, розставляє своїх людей на ключові посади в державі, що дозволяє йому контролювати і отримувати зиск чи не з усіх топ корупційних схем. Без його усунення ми просто будемо спостерігати, як одних посадовців фунтів змінюють на інших. Проте кінцевий результат від таких пристановок, на жаль, не зміниться. Другий Денис Шмигаль, кілька днів тому довірну особу прем'єр-міністра, а саме заступника міністра Лозинського, було заарештовано детективами НАБУ під час отримання хабара розміром 400 тисяч доларів. Це була частина відкату з тих 1,4 мільярда гривень, які шмигаль виділив відповідному міністерству за для закупівлі генераторів та пересувних котелень на випадок повного блекауту. Загальна сума неправомірної вигоди, яку Лозинський та Шмигаль, планували отримати, від підрядників по цій схемі дорівнює 7 мільйонів доларів, 280 мільйонів гривень. Досудове слідство триває третє. Міністр оборони Резніков Олексій, коли тендер на шалені 350 мільйонів доларів виграла компанія, про яку ніхто ніколи не чув, яка не має ні сайту, ні персоналу, ні навіть власну офісу, і яка не змогла провести прес-конференцію, аби публічно відповісти на всі питання, що так обурили суспільство, то міністр беззаперечно має негайно піти у відставку. Але замість того резніков, який є давнім другом Ярмака, почав виправдовуватись, та брехати і зрештою сказав, що завищені ціни то просто технічна помилка. Детективи набудувати. Тижні тому отримали інформацію щодо даної угоди і, вивчивши матеріали, попередньо прийшли до висновку, що дана угода містить у собі корупційну складову. Як наслідок, зареєстрували кримінальне провадження за статтею 191, частина 5, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Досудове слідство триває, але попередньо можна сказати, що сума, яку посадові особи в процесі реалізації даної угоди намагались привласнити, сягає 4 мільярди гривень 100 мільйонів доларів. Даний скандал жваво обговорюється в західних країнах. І за для відновлення довіри наших міжнародних партнерів потрібно призначення нової чесної, порядної та незалежної від ярмака людини, тому що Резніко вже отримав заплямовану репутацію. Як на мене, більше не має морального права представляти інтереси України. Четверте Олег Татаров, довірена особа ярмака, яка у грудні 2020 року отримала підозру від детективів НАБУ. Але Зеленський особисто наказав Венедиктові змінити підслідність у справі. Тож генпрокурор забрала справу у НАБУ, скерувала її в СБУ, де Баканов її успішно і поховав. Сьогоднішній день Татаров небезпечний для сталого розвитку демократичних процесів через те, що контролює, та здійснює прямий вплив на діяльність ГПУ, МВС, ДБР, СБУ, БЕБ та суди, є жахливим деструктивним елементом в системі державних координат. На сьогоднішній день це ключові особи, яких задля виздоровлення державних інституцій потрібно негайно позбавити всіх владних повноважень. Хоча загальний перелік корупціонерів, які сьогодні перебувають на високих посадах, звісно, дуже і дуже неповний. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки. пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.